Як краб грався морем. Давно-давно, ще до давніх-прадавніх часів, був час, коли все тільки починалось. І в той час самого початку найстарший серед чарівників приводив усе до ладу. Спершу він привів до ладу землю, далі він привів до ладу море, а потім звелів усім тваринам вийти і погратись. І тварини сказали: «О, чарівниче, а у що ж нам гратись?» І чарівник сказав: «Зараз я вам покажу». Він узяв слона, єдиного тодішнього слона, і сказав: «Грайся в слона». І єдиний тодішній слон почав гратись у слона. Далі він узяв бобра, єдиного тодішнього бобра, і сказав: «Грайся в бобра». І єдиний тодішній бобер почав гратися в бобра. Далі він узяв корову, єдину тодішню корову, і сказав: «Грайся в корову». І єдина тодішня корова почала гратися в корову. Далі він узяв черепаху, єдину тодішню черепаху, і сказав: «А ти грайся в черепаху». І єдина тодішня черепаха почала гратися в черепаху. Так він перебирав усіх тварин, птахів та риб, і всім сказав, у що треба гратись. Надвечір, коли все живе прагне спочинку, до чарівника прийшов чоловік. Він прийшов не сам, а зі своєю маленькою донечкою. Саме так, зі своєю коханою дівчинкою, яка сиділа у нього на плечі, і спитав: «А що це за гра, чарівниче?» І чарівник сказав: «О, чоловіче, це гра в початок, але ти надто розумний для цієї гри». Чоловік уклонився і сказав: «Так, я надто розумний для цієї гри. Але ж не забудь зробити, щоб усі живі істоти корилися мені». І поки вони отак розмовляли, Пауамма, краб, що стояв у черзі на гру, кинувся вбік і сповз у море, міркуючи в думці: «Я сам знайду собі гру, цій морській безодні, і ніколи не коритимусь людині». Ніхто не бачив, як він утік, окрім маленької дівчинки, що сиділа в чоловіка на плечі. І гра тривала далі, аж поки всі тварини одержали вказівку, у що їм гратися. І тоді чарівник витер пилюку з рук та й подався довкола світу поглянути, чи ж добре граються тварини. Він пішов на північ і перш за все побачив, що єдиний тодішній слон розриває бивнями і втоптує ногами приготовану для нього нову новісіньку землю. «Кум?» – спитав єдиний тодішній слон. І це означало: «Добре?» «Паях кун», – відповів чарівник. І це означало: «Дуже добре». Він дмухнув на велетенські скелі та брили землі, що їх накидав єдиний тодішній слон. І враз виникли найвищі гімалайські гори, і ти можеш знайти їх на карті. І пішов чарівник на схід і побачив єдину тодішню корову, яка паслась на приготованому для неї лузі. Єдина тодішня корова пройшла до найближчого лісу та й злизала його язиком, а тоді лягла
і почала ремигати. «Кум?» – спитала єдина тодішня корова. «Паях, кум!» – відповів чарівник. Він дмухнув на голу ділянку, де щойно був ліс, а потім на те місце, де лежала корова. І з першої виникла велика індійська пустеля, а з другу – африканська пустеля Сахара. І ти, моє серденько, можеш знайти їх на карті. І пішов чарівник на захід, і побачив єдиного, тодішнього бобра, який будував боброві загати в гирлах широких річок, приготованих для нього. «Кун?» – спитав єдиний тодішній бобер. «Паях, кун!» – відповів чарівник. Він дмухнув на повалені стовбури дерев та на тихі води, і враз виникли Еверглейдські болота Флоріди. «І ти можеш знайти їх на карті!» І пішов чарівник на південь і побачив єдину тодішню черепаху, що греблася в піску, приготованому для неї. І пісок та каміння летіли в усі боки і падали далеко в море. «Кун?» – запитала єдина тодішня черепаха. «Паях, кун!» – відповів на те чарівник. Він дмухнув на пісок та каміння, що впали в море. І враз виникли найчарівніші острови – Борнео, Целебес, Суматра, Ява та інші, які складають Малайський архіпелаг. Ти можеш і їх відшукати на карті. Незабаром на березі річки Перак старий чарівник зустрів чоловіка і запитав: «Скажи на мені, чоловіче, чи всі тварини скоряються тобі?» «Усі», – сказав чоловік. «А земля скоряється тобі?» «Так». «А море скоряється тобі?» «Ні», – відповів чоловік. «Один раз у день і один раз уночі море набігає на річку Перак і жене прісну воду в глибину лісу, і вода заливає моє житло. Один раз у день і один раз уночі море відступає назад і забирає з собою всю воду ріки, так що лишається самий мул, і човен мій перекидається на бік. Це ти навчив море такої гри?» «Ні», – сказав чарівник. «Це якась нова і до того ж погана гра». «Поглянь», – сказав чоловік. І коли він це казав, розбурхане море підкотилось до гирла ріки Перак і погнало назад її води. І вони розлились темним лісом, далеко-далеко, та й затопили чоловікове житло. «Щось тут не гаразд», – сказав чарівник. «Ану, спусти свого човна, зараз ми дізнаємось, хто це так грається морем». Вони сіли в човен, і з ними сіла маленька дівчинка, чоловікова донечка. Чоловік прихопив з собою кріс, великий ніж, з кривим хвилястим, мов язик полум'я лезом, і вони попливли по ріці Перак. Тим часом море покотилось назад, воно котилося і котилось, і разом з ним линув човен з гирла річки Перак, повз Селангор, повз Малакку, повз Сінгапур, і далі, і далі, аж до острова Бінтан, неначе його тягли на мотузці. Тоді чарівник підвівся і гукнув: «Гей ви, звірі, птахи та риби, яких я брав на самому початку до рук і вчив кожного своєї гри,
Хто з вас грається морем? І звірі, птахи та риби в один голос відповіли: «О, чарівниче, ми граємось у ті ігри, яких ти нас навчав. І ми самі, і наші діти, і діти наших дітей, але ніхто з нас не грається морем». Аж тут над водою зійшов повний, кругловидий місяць, і чарівник спитав у горбатого дідуся, що сидить на місяці і плете сіть, сподіваючись колись спіймати нею світ: «Гей, місячний рибалко, це ти граєшся морем?» «Ні», – відповів рибалка, – «я плету сіть, якою сподіваюся колись спіймати світ, але я не граюся морем». А на місяці живе ще й пацюк, що точить сіть старого рибалки так само швидко, як той її плете. І чарівник спитав пацюка: «Гей, місячний пацюче, це ти граєшся морем?» І пацюк відповів: «Мені задосить клопоту точити сіть, яку плете оцей старий рибалка. Ні, я не граюся морем». І він знову заходився коло сіті. Тоді маленька дівчинка, донечка отого чоловіка, простягла свої пухкенькі, смагляві рученята, прикрашені браслетами з чудових білих черепашок, і промовила: «О, чарівниче, коли мій тато розмовляв з тобою на самому початку, і я сиділа в нього на плечі, а ти вчив звірів кожного своєї гри, один звір неслухняно втік у море, не дочекавшись, поки ти йому покажеш його гру». І чарівник сказав: «Розумна дитина, яка все бачить і мовчить, а який же він є, той звір?» І маленька дівчинка, донечка отого чоловіка, сказала: «Він круглий і плаский, і очі у нього ростуть на патичках, і бігає він боком, отак, а на спині у нього міцний панцир». І чарівник сказав: «Розумна дитина, яка говорить, і все тільки правду, тепер я знаю, куди подівся Пауамма. Дай-но мені весло». Він узяв весло, але гребти не довелось. Могутня течія понесла човен мимо численних островів. І так вони допливли до місця, що зветься Пусат та Сек, тобто серце моря, де є глибоченна западина, що веде до серця світу. І в тій западині росте чудесне дерево Паух-Ян-Гі, на якому спіють чародійні горіхи-двійнята. Отут чарівник занурив руку по саме плече в теплу морську воду і під корінням чудесного дерева намацав широку спину краба на ім'я Пауамма. І від його дотику Пауамма заворушився. І все море піднялось так, як підіймається вода в кухлику, коли ти стромляєш туди руку. «Ага», – сказав чарівник, – «тепер я знаю, хто грається морем». І він голосно гукнув: «Що ти там робиш, Пауамма?» І Пауамма, сидячи глибоко під водою, відповів: «Один раз у день і один раз уночі я виходжу шукати собі їжу. Один раз у день і один раз уночі я повертаюсь додому. Дай мені спокій». І чарівник сказав: «Послухай-но, Пауамма, коли ти виходиш зі своєї нори,
Води моря вливаються в посад та сек, і відмілини всіх островів оголюються, і вся дрібна риба гине. І раджа-моянг – кабан, цар слонів, бруднить собі ноги в муляці. Коли ти повертаєшся в пусат та сек і сідаєш на своє місце, води моря підіймаються і затоплюють добру половину дрібних островів і заливають чоловікове житло, і раджа-Абдулла, цар крокодилів, захлинається солоною водою. І Пауама, сидячи глибоко під водою, зареготався і відповів: «А я й не знав, що маю таку силу! Тепер я виходитиму 7 разів на день, щоб води моря завжди бурлили!» І чарівник сказав: «Я не можу примусити тебе гратись у ту гру, що призначалась для тебе, Пауама, бо ти на самому початку втік від мене. Та коли не боїшся, вийди сюди, і ми поговоримо». «Нічого я не боюсь», – відповів Пауама, і виплив на поверхню моря, залиту місячним сяйвом. На світі не було такого величезного звіра, як Пауама, бо він був не просто краб, а цар крабів. Одним боком панцира він сягав берегів Сараваку, а іншим – берегів Пахангу. Він був вищий за дими 3 вулканів. Коли він підіймався гіллям чудесного дерева, то ненароком зірвав один з горіхів двійнят. Один великий чародійний горіх з 2 смачними зернятами, що повертають людям молодість. А дівчинка, та сама дівчинка, побачила, що горіх пливе біля човна, зловила його і розколола його своїми маленькими золотими ножицями. «Ну, – сказав чарівник, – а тепер, Пауама, почаклуй, покажи нам свою могутність!» Пауама водив очима і потрясав своїми ногами, але спромігся тільки скаламутити море, бо хоч він і був цар крабів, але все ж таки тільки краб. І чарівник засміявся: «А могутності твоєї щось не видно, Пауама?» сказав він. «Дозволь, тепер спробую я». І чарівник лише ворухнув лівою рукою, ба навіть не рукою, а тільки мізинцем лівої руки. І раптом, уяви собі, моє серденько, твердий, синьо-зелено-чорний панцир спав із краба, мов шкарлупа з горіха. І Пауама став м'якенький-м'якенький, як оті молоденькі краби, що ти їх неодмінно побачиш, коли побуваєш на березі моря. От так-то, моє серденько. «Звісно, ти дуже могутній», – сказав чарівник. «Та може попросити чоловіка, щоб він тебе розрізав навпіл своїм крісом? Чи послати пораджу Моянг, кабана, царя слонів, щоб він наштрикнув тебе на свої бивні? А чи гукнути раджу Абдуллаха, царя крокодилів, щоб він тебе перекусив?» І Пауама відповів: «Мені соромно, поверни мені мій панцир і відпусти мене, посад та сек. Я виходитиму лише 1 раз у день та 1 раз уночі, і то лише для того, щоб роздобути собі їжу». І чарівник сказав: «Ні, Пауама, я не віддам тобі панцира, бо ти ростимеш та набиратимешся сил, і чого доброго запишаєшся так, що забудеш про свою обіцянку, знову почнеш гратися морем.
Тоді Паома сказав: «Що ж мені робити? Я такий великий, що можу сховатися тільки в посад та сек. А коли я вийду кудись отак, без панцера, мене розірвуть і з'їдять акули. Коли ж я отак, без панцера спущусь в посад та сек, то там хоч і буду в безпеці, проте не зможу роздобути собі їжі і помру з голоду». І він замахав ногами і жалібно заквилив. «Послухай-но, Паома, – сказав чарівник, – я не можу примусити тебе гратись в ту гру, для якої ти призначався, бо ти на самому початку втік від мене. Та коли ти хочеш, я зроблю так, що кожен камінчик, кожна ямка і кожен кущик водоростей у всіх морях буде тобі безпечним посад та секом для тебе і для твоїх дітей однині і навіки». І Паома сказав: «Гаразд, але я ще не вирішив. Бачиш, ось чоловік, який розмовляв з тобою на самому початку. Коли б він не відвернув тоді твоєї уваги, мені б не набридло чекати, і я б не втік у море, і біди зі мною не сталося. Що ж він для мене зробить?» І чоловік сказав: «Коли хочеш, я зроблю так, щоб вода і суша стали домівкою тобі і твоїм дітям. Ви матимете схованку і на землі, і в морі». І Паома сказав: «Гаразд, але я ще не вирішив. Бачите, ось та дівчинка, яка підгледіла, як я тікав. Коли б вона тоді ж сказала про це, чарівник покликав би мене назад, і біди зі мною не сталося б. Що ж вона зробить для мене?» І маленька дівчинка, донечка отого чоловіка, сказала: «Зараз я їм смачний горіх. Коли ти хочеш, я віддам тобі оці ножиці, дуже гострі і дуже міцні. Отож і ти, і твої діти зможете лущити і цілими днями їсти кокосові горіхи, як тільки вийдете з моря на сушу. Цими ж ножицями ви зможете викопати собі посад та сек, коли поблизу не знайдеться підхожого каменя чи ямки. А коли земля буде надто тверда, ці ножиці допоможуть вам здертись на будь-яке дерево». І Паома сказав: «Гаразд, але я ще й досі не вирішив, бо поки я отакий м'який, ваші подарунки мені не допоможуть. Поверни мені панцир, о чарівниче, і я гратимусь у твою гру». І чарівник сказав: «Я поверну тобі панцир, Паома, та тільки на 11 місяців у році, а на 12-й місяць кожного року він м'якшатиме знову, щоб нагадати тобі і твоїм дітям, як я вмію чарувати. І щоб ти не забував про скромність, Паома, бо коли ти зможеш бігати і під водою, і по землі, ти чого доброго станеш надто зарозумілий. А коли ти зможеш і лазити по деревах, і лущити горіхи, і копати ямки своїми ножицями, ти чого доброго станеш надто зажерливий, Паома». І Паома, подумавши трохи, промовив: «Отепер я вирішив. Я приймаю ваші подарунки». Тоді чарівник поворухнув своєю правою рукою, всіма 5 пальцями правої руки. І раптом, уяви собі, моє серденько, Паома почав меншати, і став звичайним, маленьким,
зеленкуватим крабом, що плив біля човна і кричав тоненьким голоском: «Дайте мені ножиці!» І дівчинка вихопила його з води, посадовила собі на маленьку смагляву долоню, а потім поклала на дно човна і віддала йому свої ножиці. І краб затиснув їх у куценьких ніжках, а тоді взявся ними вимахувати та все клацав, клацав і клацав, примовляючи: «От тепер я можу лущити горіхи, я можу розколювати черепашки, я можу копати ямки, я можу лазити по деревах, я можу дихати й на суші, я можу знайти собі безпечний посад та сек під кожним камінцем. От не знав, що я такий могутній». «Кун? Добре?» – спитав краб. «Паях, кун, дуже добре», – сказав чарівник, засміявся та й відпустив краба. І маленький Палама через борт човна кинувся у воду, і був він тепер такий крихітний, що легко міг сховатися у затінку сухого листка на землі чи під порожньою черепашкою на дні морському. «Добре зроблено», – спитав чарівник. «А вже ж», – відповів чоловік. «Тільки тепер нам треба повертатись в Пирак, а гребти буде нелегко. От коли б ми почекали, поки Палама пірне в посад та сек, вода сама б донесла нас додому». «Ти дуже лінивий», – сказав чарівник. «І діти твої теж будуть ліниві. Вони будуть найлінивіші у всьому світі». І він підніс пальця до місяця і сказав: «Гей, рибалко, тут є один чоловік, якому ліньки веслувати. Дотягни його човна додому своєю сіттю, рибалко». «Е, ні», – сказав чоловік. «Якщо вже мені судилося бути лінивим до кінця життя, то нехай море двічі на добу працює на мене. Тоді мені не доведеться веслувати». І чарівник засміявся і сказав: «Паях, кун». Тієї ж миті місячний пацюк перестав гризти рибалчину сіть, і рибалка опустив її до самого моря і потяг його води повз острів Бінтанг, повз Сінгапур, повз Малаку, повз Селангор, і зрештою човен шугнув у гирло річки Пирак. «Кун?» – спитав місячний рибалка. «Паях, кун», – відповів чарівник. «Віднині не забувай двічі у день і двічі вночі тягти море, щоб оцьому лінивому чоловікові не треба було веслувати. Та гляди, не дуже старайся, бо й тобі перепаде, як Паламі». І після цього всі розійшлися по домівках і полягали спати. А тепер слухай уважно, моє серденько. Від того самого дня і понині місяць не перестає штовхати море туди й сюди. І цей рух моря ми називаємо припливами і відпливами. Іноді місячний рибалка перестарається і так підніме воду, що починається розлив. Іноді ж він її не досить підіймає, і тоді вода стоїть низько. Але найчастіше він все-таки працює справно через те, що боїться найстаршого чарівника. «А як же Палама?» – запитаєш ти. «Коли ти підеш на берег моря, то неодмінно побачиш, як діти краба копають собі маленькі схованки, посад та секи під кожним камінцем,
Під кожним жмутиком водоростей на піщаній відмілині. Ти побачиш, як вони розмахують своїми маленькими ножицями. А в деяких країнах краби справді живуть і на суші, і їдять кокосові горіхи, як їм обіцяла маленька дівчинка, донечка от того чоловіка. Але один раз на рік з усіх крабів спадає твердий панцир, і вони стають м'які-м'які. І тоді вони згадують про могутність отого чарівника. Та хоч би як там було, не слід нищити маленьких крабів, тільки за те, що ще до давніх-прадавніх часів старий Пауамма показав себе невихованим крабом. І наостанок запам'ятай, дітки старого Пауамми страшенно не люблять, коли їх витягають з маленьких схованок, посад та секів і приносять додому в скляних баночках. Ось чому вони намагаються ущипнути своїми ножицями-клешнями кожного, хто їх ловить. І по заслузі хай не чіпає.